У Чернігові відновили рух тролейбусів. Через значні пошкодження контактної мережі маршрути значно скоротили та запустили лише два. Загалом 1 червня на лінію вийшли 18 машин. 12 машин на 11-й Т маршрут і 6 машин на 7А. 7А – це наш так званий скорочений маршрут 7-й, який прямує до вокзалу. І 11-й тимчасовий – це колишній 11-й, який через вулицю Шевченка, через центр розвертається на Дружбі, тобто сполучає Масани з Рокоссовського і з центральною частиною міста. Тролейбуси курсуватимуть кожного дня з 6 ранку і до опів на 9 вечора. За словами Руслана Ємця, ці два тимчасові маршрути функціонуватимуть щонайменше місяць. За цей час планують ремонтувати тягові підстанції. В двох тягових підстанціях автоматика у нас взагалі не працює, тобто ми в такому напівааварійному режимі рухаємося. І ще три підстанції у нас мають тільки один від, вод кабельний працюючий, інший, там другий, третій, вони пошкоджені. Тобто будемо намагатися зробити там деякі кроки в цьому напрямку. Досить велика частина контактної мережі у нас пошкоджена. І якщо довоєнний час ми могли, наприклад, при аварії на одній підстанції там змінити маршрут руху, там іншою вулицею проїхати, то наразі це неможливо. Вже у перший день запуску тролейбусів вони користуються неабиякою популярністю. На зупинках досить людно. Думаю, що дуже добре, що запустили тролейбуси, тому що там більше місця, ніж у маршрутці. Ну і, мабуть, дешевше. Чим більше транспорту, тим зручніше людям на роботу їздити, хоча б на роботу. Я не говорю вже про решту, там, про базари і все останнє. Це для жителів Чернігова дуже і дуже хорошо. Пенсіонери, вже потрібно людський транспорт. Та й так, життя налажується, все оновлюється. Спасибо, що пустили тролейбуси. Всі довольні, раді. Спасибо. Для тимчасових маршрутів ввели наскрізну нумерацію, як для тролейбусів, так і для автобусів. Ціна за проїзд у тролейбусі залишається незмінною – 8 гривень готівкою та 6 – транспортною карткою. Це, звичайно, не відповідає вже сьогоднішній там економічній ситуації, але зважаючи на те, що ми поки що незначну кількість міста охоплюємо, то там якесь збільшення, воно дуже, дуже не змінить ситуацію. Звичайно, будемо працювати над відновленням контактної мережі і, можливо, там в майбутньому будемо працювати, врахувати і встановлювати більш економічно обґрунтовані тарифи. Графік роботи та схему руху тимчасових тролейбусних маршрутів внесли до системи «Дозор». Також у місті відновили роботу інформаційних табло на зупинках.